З них встановлено місцезнаходження 108 осіб. З полону повернулося 119. Встановлено факту смерті 336. Центр безпосередньо встановлює долі тих осіб, які зникли безвісти за особливих обставин, тобто або на лінії бойового зіткнення, або на окупованих територіях. Зараз ми всі ДНК-профілі поміщаємо до єдиного реєстру геномної інформації людини. Він курується державним науково-дослідним експертно-криміналістичним центром, і там проводяться всі порівняння зі зразками, які в них є. Однак ми для швидкої ідентифікації, якщо у нас є біологічний матеріал загиблих і біологічний матеріал родичів, ми можемо помістити до бази даних і встановити ступінь спорідненості. На цьому аплікаторі може бути будь-який біологічний зразок, як букальний епітелій родича особи, яка звернулася, так і будь-яка біологічна рідина або фрагмент органу, кров, навіть кістки. Якщо це гребінець, можна дослідити волосся. Якщо це зубна щітка, якщо це бритва, там станок або ті речі, які людина на собі носила, не піддавалися після цього пранню. В разі встановлення ступеню спорідненості повідомляється про це слідчий, а слідчий вже безпосередньо працює з людьми, які зверталися до нього за допомогою. Для здачі ДНК необхідно звернутися до слідчого, який своєю чергою винесе постанову про відбір зразків біоматеріалу і призначення експертизи. Будь-який громадянин України має право звернутися до центру з заявою про зникнення близьких чи рідних. Можна звернутися на спецлінію 102, звернутися до найближчого територіального підрозділу поліції, надіслати заяву поштою.